вони готові їхати під обстрілами, бути без зв'язку та далеко від безпеки, аби врятувати життя тварин. Подружжя з Києва з першого дня Великої війни евакуює звірів. Іван та Олена їздять на своєму бусі по гарячих точках. Були в Ізюмі, Слов'янську, Краматорську. А на днях вивезли контуженого ведмедя зі звільненого лимана. Про українських героїв далі наші журналісти. До позицій російських окупантів 500 метрів. Тут під обстрілами та під прицілами снайперів українські волонтери евакуюють контуженого ведмедя. Звіра знайшли у приватному зоопарку. Він був зачиненим у вольєрі і дивом вижив. У 3 метрах розірваний снаряд. Є там такі люди, які підтримують русський мир. І, собственно говоря, які здають позиції. Коли приїхали і чекали це все, то спокійно було. Ну, коли ми вже почали працювати з медведем, то наш квадрат, ми, ну, будемо так говорити, почали накривати. Коли ти дивишся в ті очі, от, і розумієш, що воно таке, і коли це звірів в паніці, в такій обстановці, в обстріли, то, ну, це жахливо. На початку Великої війни Іван та Олена допомагали всім по запитах. Пізніше приєднались до зоозахисної організації UA Animals та зосередились на евакуації диких тварин. У перші місяці рятували звірів на півночі України, зараз на Донеччині та Харківщині. Скільки от ми були в лимані, де при виході вони там звірів розстріляли, вовків там, диких тварин порозстрілювали. Але це дуже тяжко дивитися це, коли мучиться тварина чи животне, там, любе. Ну, людина може щось сказати, а це така животне нічого не може. Мусить хтось таку роботу робити. Не раз бувало таке, розказує Іван, що їдуть по тварин, а повертаються бусом по вінця набитим людьми. Скількох звірів евакуювали, вже й з рахунку збились. Але це навіть не десятки. За одну ходку вивозять 10-15 тварин, а інколи і вдвічі більше. На їхньому рахунку врятованих 30 тигрів та 8 ведмедів. Ви виїжджаєте, вам страшно, але ви не забувайте про своїх тваринок, ви їх холюєте. Ви ловили, гралися з ними, а потім виїжджаєте, їх кидаєте. Не забувайте про них, забирайте їх з собою. Або хоча б повідомляєте в такі зоозахисні організації, що ми не можемо з собою взяти. Будь ласка, врятуйте, будь ласка, кудись пристройте чи ще щось. Вони теж налякані. Врятованих тварин волонтери влаштовують у реабілітаційні центри. Частіше по Україні у більш безпечних регіонах. Нерідко супроводжують звірів до Польщі. Наступна точка подружжя – Донеччина. Цього місяця знову планують намотати щонайменше 30 тисяч кілометрів. І, звісно ж, врятувати не одне життя. Ольга Величко, Лада Донець та Євген Гаценко. Open News, телеканал відкритий.